І зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик інтернів з України. Владиславе, вітаю. Богдане, вітаю. Власне, наша пісня «Гарна нова» уже про якийсь новий законопроект пишуть журналісти. Чи буде в цій історії з допомогою країні кінець? І чи буде це, так би мовити, хеппі-енд? Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що поки не ухвалено рішення в Палаті представників, да, тобто поки що маємо голосування лише у Сенаті, то, звісно, є багато опцій Палати представників. І одна з них – це ухвалити дещо відмінний законопроект, тим самим змусити Сенат знову голосувати і так далі. Але все ж таки ці сценарії поки що достатньо гіпотетичні, тому що все ж таки теж у Палаті представників розуміють, що час спливає, і дуже довго залишати теж і сенаторів, і, зокрема, партнерів і союзників Сполучених Штатів, таких як Україна, Ізраїль і Тайвань, теж у такому підвішеному стані довго не можна. Тому я все ж таки думаю, що ухвалять те рішення, яке ухвалив Сенат, тобто аналогічне. Але повторюся, що чисто теоретично у Палати представників лишається опція запропонувати якесь власне бачення да, і ухвалити власне рішення щодо цього питання. Ну, тому так, поки що це більше теоретично. Ну, от просто є, зокрема, повідомлення, що уже Майк Джонсон почав переговори з конгресменами, які готують компромісний варіант законопроекту, і там буде менше грошей на понад 10 мільярдів доларів. От, власне, це що за історія? Чи відомо, чому менша сума? І хто цим займається? Ну, така історія, вона дійсно багато лунала з боку республіканців і, зокрема, від трампійського крила. І вона стосувалася того, щоб зменшити якраз і фінансову підтримку взагалі або пряму бюджетну підтримку, знизити там її, в принципі, до нуля. Якщо не помиляюсь, то у цій версії тут, в принципі, схожа історія. І така тема, вона часто якраз лунала з боку республіканських політиків, де, зокрема, скажімо так, вона вітає навколо спікера Джонсона. У статті CNN ось йдеться те, що про те, що Дональд Трамп може будь-яким своїм твітом фактично взяти і поховати будь-який законопроект чи будь-яку зміну. Чи дійсно от Трамп от має таку визначний вплив відповідно на все крило республіканців, на всю партію республіканців? І що ми розуміємо про безпосередній його вплив? Навіщо йому це? Це йдеться просто про те, аби завадити Джо Байдену втілити певні свої плани, чи, можливо, про щось інше. І він уже, в принципі, користається своєю можливістю впливати на міжнародну політику, ще не ставши президентом. Ну, дійсно, ми повинні усвідомлювати, що все ж таки, попри те, що Трамп ще навіть формально не став кандидатом в президенти цього року, він дійсно є впливовою фігурою у республіканській партії, є колишнім президентом, а в принципі колишніх президентів, зокрема республіканців в живих, що називається, лишилося насправді і не так, то й багато. Буш-молодший фактично не займається зараз політикою, да, тому, власне, скажімо, ось так склалися обставини, якщо чесно. Тобто ось цей збіг обставин, він призвів до того, що Трамп досі має таке вирішальне слово у республіканській партії. І, звісно, попри всі ці кримінальні справи, попри всі намагання його політичних опонентів знизити його рейтинг і сказати його виборцям, що він не може бути кандидатом в президенти, він не здатен бути президентом, все одно альтернатив зараз
популярності, я би сказав, Трампу в республіканській партії насправді не знайшлося. Хоча були передумови вважати, що там на цих виборах щось може піти інакше, але тим не менше, все одно і виборці надають перевагу Трампу і там його підтримують деякі важливі для нього донори і так далі. Але якщо ми говоримо все ж таки про те, взагалі, що пропонує зараз Трамп, то він каже, що давайте взагалі всі питання, і зокрема от щодо цього законопроекту, де кордон, допомога Україні, Ізраїлю, давайте взагалі заморозимо, і це зробимо вже після виборів, щоб отримати політичні дивіденди собі, і зокрема йому, звісно, в першу чергу. Тому що все ж таки тут, мабуть, це схоже і з Україною, скажімо, всі політичні такі речі, навіть якщо, скажімо, тут рішення має прийняти Конгрес, все одно політичні дивіденди можуть піти і президенту. Тобто, навіть якщо там це просто станеться за каденції Трампа, але це зробить Конгрес, все одно Трамп буде теж вважати це своєю перемогою. Що не буде об'єкту дивідендів просто за цей час уже. Ну, можливо, але знову ж таки, ця теза про те, що давайте почекаємо, вона достатньо популярна серед республіканців, тому що все ж таки цього року не лише президентські, а й парламентські вибори, да, і, звісно, той же спікер Джонсон, який, нагадаю, ще декілька місяців тому, ну, уже скоро майже півроку як, але був маловідомим політиком і не сподівався стати спікером Палати представників. Тому, власне, він теж може бути в числі тих, кому вигідно було би проголосувати за ці ініціативи вже після виборів. Тобто спочатку забезпечити собі переобрання, а для республіканців критично важливо втримати більшість у Палаті представників і так далі. Тобто тут, як завжди, в американській політиці все дуже багато чого з чим пов'язано, і ця історія дійсно насправді не виняток. Просто це ще теж накладається, ми повинні розуміти, в американському суспільстві на велику поляризацію і, ну, фактично великі антирейтинги кандидатів в президенти. Тобто республіканцям не подобається Джо Байден, демократам не подобається Дональд Трамп і так далі. Тому, власне, ця тенденція, вона лише посилюється. І там за 4 роки ці антирейтинги ще тільки зросли. Тому, власне, так складно і домовитися, тому що одна сторона розуміє, що якщо піти на поступки зараз, то потім можуть це запам'ятати виборці, да, і ті так звані незалежні виборці можуть піти до твого опонента, а політичні опоненти розуміють, що оскільки великі антирейтинги, то якраз ось ця, скажімо, невелика частина незалежних виборців і буде, як завжди, вирішувати, в принципі, долю виборів. Цього разу це теж не є винятком, ці незалежні виборці будуть вирішувати, насправді, долю виборів, тобто, чи вони підтримують демократів, чи республіканців. Тим часом питання участі Дональда Трампа у внутрішньопартійних виборах у Колорадо було вирішено. Верховний суд США скасував рішення суду цього штату, і республіканці зможуть обирати Трампа на відповідно праймеріс. Вони стануться уже сьогодні. Сьогодні супервівторок. У багатьох штатах будуть відбуватися праймеріс. Це рішення, як пишуть оглядачі, стало першим в історії США випадком, коли Верховний суд розглянув значення і сферу дії 14-ї поправки Конституції, ухваленої незабаром після громадянської війни та майже не застосованої після неї. Власне, чому суд став на сторону Трампа і які будуть наслідки такого рішення Верховного суду США? Да, дивіться, це дуже складне і дуже важливе рішення, але ми в цьому трошки вже встигли розібратися. І правда полягає в тому, що в Сполучених Штатах
поступово змінюється теж правова система. Тобто, фактично, від повністю прецедентної системи вони теж переходять до більшого впливу так званого статутного права, тобто писаних законів. Да? І ось це один з тих прикладів, коли насправді прописано одне, прецеденти були дещо інші. І, власне, суть рішення полягає в тому, що Верховний суд сказав, що штати можуть робити, що захочуть, але тільки якщо це стосується влади того штату. Тобто, фактично, якби Трамп балотувався там на посаду губернатора штату Колорадо, і йому заборонили балотуватися саме через те, що за 14-ю поправкою секцію 3, як це називається в цьому рішенні, значить, йому не можна було б балотуватися, тоді би це рішення було б легітимним. А оскільки він претендує на загальну федеральну посаду, на посаду президента, то, відповідно, той конкретний штат не мав права вирішувати, чи це легітимне балотування, що називається, чи ні. Тому, власне, в цьому і суть рішення. Тобто суд, по суті, не розглядав те, чи Трамп замішаний був у повстанні 6 січня 2021 року, да, чи, власне, він підпадає під цю категорію, чи ні. Але по формі суд вирішив, що окей, штати можуть робити все, що захочуть, але коли йдеться це про їхню владу. І тепер дуже-дуже цікаво, що фактично суд перекладає відповідальність вирішувати, чи може Трамп балотуватися взагалі на Конгрес. Там я бачив, деякі колеги вже поспішили сказати, що нібито достатньо буде рішення Сенату, але насправді ні. Фактично в рішенні сказано Конгрес, і це треба читати як обидві палати Конгресу. Тобто суд сказав, якщо Конгрес вважає, що такий-то кандидат не має права балотуватися президенти, тоді Конгрес має ухвалити відповідне рішення. Але, знову ж таки, складність цього процесу полягає в тому, що демократи контролюють верхню палату Конгресу, Сенат, з невеликою зовсім перевагою, а республіканці теж з невеликою перевагою контролюють палату представників. І фактично таке рішення, яке би забороняло Трампу балотуватися, воно, звісно, не пройде, зокрема, через палату представників. Тому що для цього треба, аби достатня кількість однопартійців, там, я думаю, насправді це має бути більше 10, тому що все ж таки не всі демократи теж можуть за це рішення проголосувати, або не всі будуть присутніми і так далі. Тобто, як мінімум, 10 республіканців мають проголосувати проти свого ж однопартійця, проти колишнього президента, який може собі повернути Білий Дім уже у 25-му році. Ну, тому, власне, так і складно читати ці рішення, але основна суть така, що насправді тепер від Конгресу фактично залежить, чи може Трамп балотуватися чи ні, але оскільки республіканці контролюють нижню палату, я думаю, що такого рішення навіть не буде ініційовано, якщо чесно. Але в Сенаті це може пройти, це може бути ініційовано, але не далі. Тобто, фактично, тут немає таких перспектив про те, щоб дійсно там Трампу заборонили балотуватися президенти вже там найближчим часом. Тобто, грубо кажучи, покарати Трампа на виборах за те, що він зробив під час штурму Капітолію, не вийде уже точно. Так, це питання, фактично, можна сказати, знято. Ну, фактично так, принаймні, що називається, там, якщо українською термінологією, у цьому провадженні. Да? Ну, тобто, фактично Верховний суд поставив, ну, якщо не крапку, то три крапки, але Конгрес своєю діяльністю або бездіяльністю в цьому питанні може поставити крапку. Тобто, Конгрес може ініціювати таке рішення, може не ініціювати, і це, що називається, теж буде відповідь на рішення Верховного суду.
Сьогодні супервівторок, власне, проходять праймеріс у багатьох штатах. Ну і тут виникає запитання, чи будуть якісь сюрпризи, чи залишаються якісь шанси у Нікі Гейлі, і що, які будуть наслідки сьогоднішнього дня для республіканців і для виборів президента? Ну, фактично, на сьогодні не можу сказати, що прямо з нищівною поразкою там підійде, в принципі, Нікі Хейлі до супервівторка. Я думаю, що все ж таки приблизно так само буде, як і на праймеріз до того, як було це там, тобто в січні, в лютому, ось були вже декілька праймеріз у декількох штатах, і, власне, там Трамп перемагав з серйозною, скажу, перевагою, але Нікі Хейлі теж здобувала певні голоси делегатів. Тобто, взагалі, праймеріз – це про відсотки, так як на виборах президентів в європейських демократіях, але теж це і про голоси делегатів. Так от, власне, Нікі Хейлі отримала декілька цих от голосів делегатів, але не, ну, зараз недостатньо для того, щоб там сказати, що там супервівторок може її гіпотетично вивести в лідер. Все ж таки, поки що такого немає, але я думаю, що буде така сама картина, тобто Трамп буде перемагати з невеликим або серйозним відривом, але все ж таки Нікі Хейлі, я думаю, теж отримує там певну кількість цих голосів делегатів і, власне, не піде ні з чим, скажімо так, з супервівторка. Але якщо раптом станеться, що вона прямо отримує дуже мало цих голосів, то я думаю, що вона може гіпотетично і вийти з гонки незабаром після супервівторка. Зрозуміло. Владиславе, дякуємо, що долучився до нашого етеру. Владислав Фарапонов був на зв'язку зі студією Радіо НВ, голова Інституту американістики, аналітик Інтерв'юз Україна. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.